Історичний квест, так скажемо. Називається він «Упізнай Луцьк». Це фотографії, старовинні фотографії. Ваше завдання – здогадатися, що це за будівля, її знайти в Луцьку і сфотографуватися на фоні цієї будівлі. Підказувати вам буде сьогодні Богдан. Богдан, ходи сюди. Давайте ми йому поплескаємо. Богдан, розкажи трішки про себе. Де ти навчаєшся? Я студент Національного європейського університету, історичного факультету. Готовий підказувати нашим командам? Готовий за будь-яких обставин допомогти, підказати. Капітани команд отримують завдання. 1, 2, 3. Розпочали! Богдана за підказкою. Це буде Франкенштейнів, братів Тінь та Рити, які збудували імечку Богоматір. Та зараз медичний коледж. Трошки враження, ви поділіться, як участь у квесті. Класно. Це би дуже багато пізнавального. Дізналися, який в нас Луцьк був колись, який він в нас зараз. Було дуже цікаво. Нагороджується за зайняте третє місце в історично-спортивному благодійному квесті «Упізнай Луцьк» команда «Ейфорія». Хлопці, оплески вам! Добре, і нагороджується за зайняте друге місце в історично-спортивному квесті «Упізнай Луцьк» команда «Суперстар». І нагороджується за зайняте перше місце в історично-спортивному квесті «Упізнай Луцьк» команда «21-й кадр». Нагороджується.